Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. У лісових Гринівцях Хмельницького району будуть будувати школу. З минулого року вона стала ліцеєм та опорним загальноосвітнім закладом для учнів трьох сіл. Зараз у ліцеї навчається 435 дітей, ще 208 відвідують дитячий садок. У молодших класах 177 учнів, котрі знаходяться під одним дахом із дитячим садком. І приміщення не вистачає ні для дошкільнят, ні для учнів молодших класів, каже директорка Тетяна Антонова. Початкову школу добудують в цій споруді. Вона буде двоповерхова, з класними кімнатами для молодших школярів та великою спортивною залою, каже сільський голова. Зараз виготовляємо проєкт, що точної суми проєкту не знаємо, а для добудови, для того, щоб забрати першу початкову школу, забрати в інше приміщення, ось, і щоб звільнити приміщення дитячого садочку, так як там вже створилася черга. Там має бути кімната для спортзалу. Там в нас, в принципі, є спортивна зала, але вона для 178 учнів вона замаловата буде. У першому класі Лісово-Гринівецького ліцею урок за програмою нової української школи в ігровій формі. У класі мультимедійна інтерактивна дошка та одномісні парти. Дійсно, сьогодні забезпечення таке на високому рівні. Оці всі нові, ось ці ідеї ми маємо втілювати, продовжувати далі, щоб діти були конкурентно спроможні в майбутньому. Учителька Раїса Степанівна каже, нова українська школа передбачає щоденні рухливі ігри, і 24 учням тут затісно. Директорка ліцею каже, створення опорного освітнього закладу в Лісових Гринівцях – логічне рішення. У нас завжди було найбільше по громаді дітей, і, напевно, люди, думаючи над цим питанням, все-таки вирішили на базі зробити ліцей там, де більше кількість дітей. Адже возити автобусом велику кількість дітей теж неправомірно. У цьому ліцеї навчаються і діти з двох сіл, де оптимізували школи. Таких малокомплектних навчальних закладів на території ОТГ було 8. В 17-му році їх ступінь хотіли понизити до першого та створити ще одну опорну школу в Ступченцях. Та селяни позивалися на сільську раду і виграли суд. Суперечки у нас є, вони тривають вже більше 2 років. Все одно оптимізація вона невідворотна, вона проходить не тільки в нашій громаді, вона по всій Україні, то ми знаємо, що це державна політика. Консультант з комунікації проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра каже, школи з малою кількістю учнів слід закрити, бо інакше діти не матимуть якісних знань. Реформованим освітнім закладам держава виділяє на розвиток гроші. В чому плюси цього процесу? В тому, що діти отримують доступ до більш якісної освіти. Проте зі сторони жителів процес досить болісний, часто сприймають дуже важко. Про закриття шкіл у маленьких селах є такий стереотип, що якщо закриють школу, то, відповідно, і села вже не буде. Але, як показує практика, це насправді все не настільки трагічно. Немісцевих учнів до лісових Гринівців довозять шкільними автобусами. Комунальна установа, де є автомобіль, що розгортає сніг. І транспорт, проблем з транспортом не було в нас взагалі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Директор Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Васоля повідомив, у 2018 році в області ліквідували 21 заклад загальної середньої освіти. Призупинено діяльність 4. Шляхом реорганізації припинено роботу 35 закладів, у 19 понижено ступінь. Шепетівчанин Сергій Цибюзов до кінця квітня залишиться у слідчому ізоляторі. Так само, як і моряки Євген Семидоцький, Андрій Оприско та Роман Мокряк. Таке рішення ухвалив Московський міський суд, який сьогодні розглядав скаргу сторони захисту. Про це розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, засідання відбулось в закритому режимі. В ході засідання адвокати заявляли ходатайство при общенні копії резолюции парламентской ассамблеи Совета Европы, в которой содержатся требования о незамедлительном освобождении захваченных моряков. Это ходатайство не было удовлетворено, суд отказался приобщить копию резолюции. Нагадаю, українські військові катери «Бердянський Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік 25 листопада біля Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки. Їм закидають незаконний перетин кордону. Серед захоплених українців – 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Хлопець служить за контрактом у Військово-морських силах України. Він матрос військового катеру «Нікополь».
1299 осіб захворіли на кір з початку року на Хмельниччині. Такі дані станом на 7 лютого наводить завідувач відділенням організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. Для порівняння, за увесь минулий рік в області на кір захворіло 1324 особи. За словами Тетяни Федак, серед хворих 699 дорослих та 600 дітей. З початку року в області був зафіксований один летальний випадок від ускладнення від кору в жителя Городоцького району. У січні найбільше випадків кору було зареєстровано у місті Хмельницькому – це 232 випадки, та Кам'янці-Подільському районі – 124, а найменше – у Нетішині та Віньковецькому районі – по 2. Летальних випадків від кору в 2018 році зафіксовано не було. На Хмельницькій атомній станції мають наміри розвивати альтернативну енергетику. Про це повідомив заступник директора з питань будівництва від відокремленого підрозділу ХЕС Олег Рахлінський. За його словами, на ХЕС вирішили будувати сонячну електростанцію. Її планують розташовувати на території колишнього господарського комплексу ХЕС. У нас є майданчик, закинуті землі, колись було пасовище, зараз воно не експлуатується, ніхто там нічого випас не проводить. І приблизно 30 гектарів ми зараз відводимо землі, щоб побудувати там сонячну електростанцію. Потужністю приблизно до 15 мегаватт. До 11 квітня перебуватиме під вартою екс-директор Хмельницького міського департаменту освіти та науки Роман Миколаїв. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, під час засідання прокурор оголосив обвинувальний акт. Суд визначив порядок дослідження доказів та оголосив перерву у розгляді справи до 3 квітня. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз поруч Хмельницького. Експертиза показала, що Роман Миколаїв був за кермом нетверезий. Нову концертну програму «Вам мій пісенний рушничок» представить солістка академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії Марина Клишната. За її словами, програму складали з творів подільських авторів і не тільки. Концерт відбудеться 16 лютого о 17-й. На концерті звучатимуть українські народні пісні, із них будуть жартівливі пісні, ліричні пісні, а також будуть авторські пісні, зокрема таких відомих авторів подільських, як Микола Дорожка, буде звучати пісня, прем'єра пісні «Ой, тьохкає соловейку», а також будуть пісні на слова українських поетів Тараса Шевченка, Анатолія Лихожвая, Вадима Криченка. Три спортсменки з Хмельниччини посіли призові місця на чемпіонаті України з боксу серед школярок, юніорок, молоді та жінок. Відбулись ці національні змагання у Харкові. Про це повідомив тренер дитячої юнацько-спортивної школи «Буревісник» Богдан Сенчук. За його словами, дівчата готувались до змагань ретельно. Загалом участь у чемпіонаті України з боксу взяли 274 учасниці з різних областей України. Костроміцька Ауріка провела три бою, всі виграла за явною перевагою, зайняла перше місце. Воєводка Ліза провела чотири бою і в фіналі програла, зайняла друге місце, це юніорка. І Іванова Тетяна також провела три бою, зайняла третє місце. До змагань такого рівня всі готуються, тому загалом учасниць було 274 учасниці з всіх областей України, і всі дівчата були на належному рівні підготовки. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!